дивитеся програму «Стильок» і з вами я, Крістіна Шлек. Сьогодні я вам розповім багато чого цікавого. Ти дійсно збираєшся вести програму у цій футболці? І розпочну з теми моди та віку. Чи варто відмовлятися від молодіжних трендів і коли це робити, дивіться далі. Питання, коли переходити на більш дорослий стиль одягу та чи варто взагалі це робити, цікавить багатьох. І я не виняток. Давайте на моєму примірі. Мені зараз 40, от буквально в цьому місяці виповнюється. Я починаю задумуватися. Но победила стильність, молодіжність, тому що я себе так чувствую. Я поміряла класику, це було... мягко сказать, ужасно. Я себя не вижу в ней. Вот. Если одеваться стильно, это добавляет, наверное, молодости, скорее всего. Но это зависит не только от одежды. То есть одеться можно стильно, красиво. Прическа, макияж, маникюр, то есть каблуки или это casual стиль. Все должно быть гармонично. А взагалі, чи можна поєднати молодіжний стиль з якимось більш серйозним, щоб залишатися і стильною, і серйозною одночасно? Звісно. Существує casual офісний, тобто це більш класичний casual, скажімо так. Тобто це піджаки, це строгі кардигани. Але їх можна сочетати з молодіжною стильною одеждою, обуви, все остальное. Дорослий casual, він якось відрізняється, дуже на колір, фактури? Нужно выбирать спокойно, конечно, тона, вот, так как это уже более классический, где-то офисный, поэтому яркости и кричащего, конечно же, не требуется. Поэтому все в спокойствии и в цветах, и, соответственно, бижутерия, макияж, чтобы опять-таки пришли бы мы к гармонии. А принты? Чи можуть бути принты у дорослому кежуалі? Да, да, обязательно. Это очень даже поднимает настроение, веселит. Принты и горох. Это тоже, в принципе, классика. Также цветы. Цветы добавляют нежности какой-то. Ну, конечно, смотря какого оттенка это все, да. Вот. Сейчас тоже модна полосочка, клетка мне очень нравится. И это будет смотреться уже более серьезно и стильно. И еще, вот молодь полюбляє кеди, кросівки, взагалі взуття без каблуків, платформи. Чи можна його якось комбінувати з кежуалом дорослим? Все залежить від душі, чого вона желає. Я видела, в принципе, очень много людей, которые за 40, они ходят в кедах, и мне нравится. Это, наверное, молодец, скорее всего, нежели смотрится смешно. И особисто ваша думка. Если чувствуешь себя молодым и хочется одягаться молодо, чи варто звертати увагу на думку оточуючих и на то, что тебе радят одягаться більш жіноче, більш в деловому стилі? В принципе, где-то, наверное, да. Но опять-таки, с кем вы общаетесь? Если это ваш круг мышления, то да, они, я думаю, будут за с вами, вот, в вашей одежде, в ваших предпочтениях. Но если это человек какой-то с улицы, то не стоит, конечно. Выбирайте людей, к которым можно прислушиваться и цените их как личности. Тогда да. И... от чи могли б ви мені, як спеціаліст, підібрати одяг і кежуал, і діловий, і жіночий, щоб було так все одночасно? Давайте попробуємо. Мені дуже подобається клеточка, вона в тренді зараз. От, тим більше з білим. Хочеться весни, все одно свіжості. Білий цвіт внесе свіжість, тим більше от возле, скажімо, лица. Очень бы хотелось подобрать что-то светлое сверху. Мы можем подобрать два варианта. Посмотрим, как вам подойдет или нет. Перший лук. Поясніть, будь ласка, чому саме такий вибір? Все устали от зими. Темно-синий, темные оттенки зеленого. То есть нужно света, нужно тепла. Поэтому у нас более светлый будет подборка светлая, плюс туфельки в тон нашей клеточки. И по-другому, поясніть, будь ласка, чому такий вибір?
Почему черный? Потому что хотелось больше какой-то офисности, да, то есть черный – это классика. Вот. Но, тем не менее, мы его разбавляем цветовым пятном, вот, и как основа будет смотреться, естественно, эта вещь, а не эта. Поэтому акцент будет на зеленом. Ну, то я пропоную зараз це самі літи. Дякую. Але є жінки, яких вік не зупиняє. Позначка за 60 не заважає їм бути модними. Наприклад, Айріс Апфель. Вона неодноразово з'являлася на сторінках глянцю як найстильніша бабуся. Незмінні деталі її образу – окуляри та браслети. Якщо не одягаєтеся, як всі інші, значить не потрібно і думати, як всі інші, говорить Айріс. Кармен Дель Орефічі занесена в книгу рекордів Гіннеса як подіумна модель з найдовшою кар'єрою. Окрім того, вона актриса, доктор університету мистецтв у Лондоні, а також автор книги «Бути красивою». Беатріс Ост – завзята модниця, модель Vogue. «Моя пристрасть – стиль 30-х-40-х, і своєму стилю я не зраджую». Сара Джейн Адамс – зірка інтернету. Її фото миттєво набирають лайки. Спочатку жінка публікувала лише фото прикрас, які виставляла на продаж. Одного разу вона опублікувала і особисту світлину. Реакція підписників була миттєвою. Я люблю розважатися, але ніколи не думала, що розміщувати свої фото в інтернеті буде так весело, говорить Елен Рут Ван Вінкл. Її стиль провокативний навіть для молоді. І саме серед молодого покоління у Елен найбільше фанів. Степанида Цвіт – вітчизняна Ван Вінкл. Кількість її підписників зростає з кожним днем. У своєму акаунті Степанида публікує знімки, демонструючи ексцентричне вбрання, яскраві аксесуари та синє волосся. Періодично вона постить селфі зі своїм спортивним тренером. А ще улюблений вислів – коментів боятися, інстаграм не вести. Ці жінки підтверджують – мода, стиль та тренди віком не обмежуються. Тож залишайтеся собою у будь-якому віці. Щоб вдягатися так, як вам подобається, та не зважати на думку оточуючих, потрібна неабияка сила волі та впевненість у собі. А якщо з цим проблеми, як боротися з комплексами, розповість Дар'я Черенчикова. Почуття невпевненості – це невіра у власні внутрішні можливості, що я це зможу. А комплекс неповноцінності – це найчастіше він формується саме у дівчаток, особливо через те, коли їх, так скажемо, публічно, привселюдно десь хтось або засуджує, або карає, або якось, знаєте, ну, соромить при свідках. І тоді ось комплекс цієї неповноцінності, він, ну, дуже надовго може залишатися. Хоча в основі і того, і іншого явища лежить, ну, занижена самооцінка або невіра в себе, або почуття непотрібності, тобто на більш глибинному рівні. І все це береться з дитинства. А що ж робити потім? Працювати над собою. Тобто іти до такого внутрішнього самоприйняття, до пошуку внутрішньої самоцінності. До, знаєте, тобто є ось ці невірні уявлення про себе, вони з нами залишаються на рівні такої невірної життєвої концепції, тобто неконструктивної, неадекватної життєвої концепції, яка не дозволяє нам жити повноцінним життям, дишати наповно. Переписувати цю концепцію для себе. Тобто для того її спочатку необхідно, знаєте, як усвідомити і виокремити, тобто ідентифікувати.
з-поміж цих інших концепцій. І якщо вона просто ідентифікована, вона вже сама по собі з легкістю переписується. І це відбувається на такому, знаєте, тонкому неусвідомлюваному рівні, коли людина вже приходить до нової реалії життя з новим станом, з новою концепцією всередині. А як щодо клин-клином? Наприклад, почати виступати перед публікою. Будь-яка терапія, вона базується на тому, щоб дати можливість людині пережити емоцію, яка, ну, так скажемо, не до кінця пережилася нам у певний період, і виробити нову концепцію, нове усвідомлення на рівні ось цієї когніції знання. Є спеціальні техніки, які дозволяють, наприклад, ввести людину у стан такої розслабленості внутрішньої, і тоді ось цю стресову ситуацію створити. Тоді дійсно людина вже буде по-іншому реагувати. Мене цікавить ще один такий момент. Чи можна взагалі якось розуміти, що твоя самооцінка от правильна? Є якісь критерії, що вона не завищена, не занищена в такому? Ну, дійсно, виділяють рівні, так низькі, середні, там, завищені і так далі, але є дві різниці. Наприклад, є почуття власної гідності, а є самооцінка. Ось завищена самооцінка, вона така трішечки з ознакою нарцисизму. І коли людина вважає себе кращим, тобто я краще, тобто все одно акцент робиться на порівнянні. А ось почуття власної гідності – це коли я не кращий, не гірший, я просто такий, як я є. І ось тут вже робиться акцент більше на любові до себе, тобто не на порівнянні, тому що постійне порівняння, воно нас виснажує. І тоді ми у пошуках самооцінки, але ми у пошуках самооцінки знов-таки через напругу, через боротьбу. Тому для мене такі більш прийнятними термінами являються самоцінність, самосприйняття, самоприйняття. Це критерій самоставлення до себе, самовідношення. І він такий більш, знаєте, більш прийнятний, більш приємний і більш конструктивний. Дар'я, звичайно, не радила проводити агресивну психотерапію, але мені все ж стало цікаво про альтернативні методи боротьби з комплексами. Дивіться, про що я дізналася. Зняти внутрішню напругу, почуватися більш розкуто та впевнено допоможуть на курсах акторської майстерності. Є такі у Центрі освіти для дорослих. Тут займаються не професійні актори, а звичайні сумчани. Окрім традиційного акторського тренажу, відвідувачі курсів ще й беруть участь у виставах. Я якби не був зв'язаний з іскусством, раніше взагалі ніколи. І спочатку просто була інтрига, а що ж це? А потом, как говорится, так подсел, что вот уже второй сезон, и ну, как бы уже, наверное, очень-очень глубоко в это все погрузился, и ну, очень-очень нравится, и буду продолжать и дальше. А чему сам эти курсы? Ну, потому что здесь как бы заставляют задуматься о многом, здесь происходит магия и ну, такой творческий процесс, то есть мы очень много экспериментируем. Мы очень много тренируемся, мы делаем физические упражнения, казалось бы, ну, театр, это там вот вышли и что-то сказали, нет, мы вот мокрые, вот, красные такие, разгоряченные, тут что-то делаем, какие-то сценки, как-то все повторяем, поэтому, ну, вот это все в комплексе, наверное, меня сюда привело. Всі були дуже різні мотивації, ну, поштовхи, да, чому сюди прийти. Хтось хотів навчитися ораторському мистецтву, хтось хотів триматися на камеру, там, говорити, виступати публічно. Хтось хотів просто знайти класних друзів, креативних, творчих людей, застосовувати свою якусь енергетику. Все це в комплексі злилося тут, всі все знайшли і навіть більше. І я скажу, що взагалі ця студія дає нам механізми, методи, способи спілкування
спілкування із зовнішнім світом. Але особливо я б сказала, що це все-таки гармонія з самим собою і спілкування з самим собою. Я думаю, що кожен з нас відкрив собі нові незвідані такі можливості, нові глибини. І взагалі, от я прийшла, така була просто Ірина, а зараз я зовсім інша, і я, мені здається, стала кращою. Дорослі інколи в них є вже такий досвід, вони закриті інколи і бояться, і це їм заважає, звісно. Але ну, особисто мені цікавіше працювати з дорослими, бо це світ, і вони більше можуть, і вони більше собі ламають, і це цікаво спостерігати. Акторська – це робота з емоціями, які в нас є, з нашим досвідом. І коли починається якийсь процес робочий, і в людини це виходить назовні, інколи вона сама лякається цього. І ну, нам всім важко. Я говорила, що якщо комусь легко, то це не для них. Пощастило мені отримати поради і від артистів «Чорного квадрату» – одного з найепатажніших театрів України, які саме готувалися до вистави. Актерское мастерство, как показывает опыт, это путь к себе. Когда ты узнаешь себя, ты настолько много вместе с собой, в жизни как мы обычно, радио, телевидение, еще что-то, постоянно, чтобы что-то фонило и так далее, но мы очень редко находимся с собой настоящим. А вот на занятиях актерского мастерства нужно узнать свой аппарат, чем ты будешь работать, чем ты будешь играть. И узнавая себя, ты можешь себя совершенствовать, и тогда ты принимаешь себя, и ты можешь показывать себя таким, какой есть, другим людям. А то, можливо, у вас є свій секрет, як налаштуватися вийти на сцену? Можливо, якась вправа? Якщо можна, покажіть мені її, а я з вами повторю. Смотря какой... А, конечно же, да, давайте вместе с нами, со мной, да. Это называется работа с амплитудой. Всеми частями тела, всеми суставами. Попробуйте подвигать всеми частями тела. Суставами, всеми, каждым позвоночком. Еще, еще. А теперь постепенно наращивайте амплитуду. Больше, как будто бы заполняете собой пространство. Еще больше. Еще максимально, максимально, максимально. Максимально. Я не скупать, я не скупать. Это неудобно, согласна. И после этого нужно взять остановку. Таким образом мы накачали энергию, себя расширили, чтобы заполнить ее площадку. Здесь площадка огромная. Тож повторюйте за нами і не бійтеся приймати себе. Китай. Знову Китай. Турція. Second hand. Жодного пристойного бренду. Цікаво, що про такі міжшафи думають модні експерти. На самом деле в мире где-то 30 женщин сверхбогатых, которые покупают для себя. Ну, понимаете, что в кутюре можно выйти только один раз. Это потом отправляется в специально оборудованное помещение и через какое-то время, там лет через 10-15, передается в музей. Есть музей Метрополитен в Америке, в Нью-Йорке, который время от времени проводит демонстрацию костюмов. Вот. Поэтому некоторые, кстати, вот сейчас продают коллекции там Бальман 40-х, 50-х годов. Но опять же, это стоит, ну, может, 10 тысяч долларов, 15, но никак не 50 и 100, сколько за это платье там могли бы отдать. То есть, скорее всего, это, наверное, демонстрация своего статуса и вот утешение своего самолюбия. На таке втішання самолюбства коштів мені точно не вистачить. Мій вибір – мас-маркет. Стиль – это состояние души, мое убеждение, и можно одеваться в масс-маркете спокойно и чувствовать себя стильным человеком. Это все вопрос состояния, вопрос какого-то там месседжа, который несет человек в аудиторию и в мир. Секонд-хенд. Як щодо цього дива шопінгу? Я бы, например, не надела секонд-хенд, но я понимаю, что это огромный бизнес, и есть люди, которые там приходят в день завоза, а если есть какие-то там знакомые, какие-то схемы, то вообще до того, как вещи попадают на прилавок, начинают копаться и находят себе вещи там Шанель каких-то 80-х годов, 70-х, опять же старый Гуччи, и этим кичатся. А смаки сумчанок як можна оцінити?
Мне кажется, у нас всегда стильные девочки. Вот. Единственное, что меня немножко расстраивает, это то, что вот наши девочки, ну, кстати, киевлянки тоже, все хотят быть очень нарядными. То есть у них там утром уже каблук, у них утром какой-то мини. И, конечно, вот когда иностранцы попадают в Украину, это немножко как чешет глаз. Вот. Но за последнее время мы очень-очень выросли, и наши девочки изначально красивые, им, есть что показать, поэтому можно их только хвалить. А якщо порівнювати більш глобально українок і європейок або американок? Американок, честно скажу, вживую не видела. Вот, европейки одеваются гораздо проще. Вот, если это не парижанки, но только, наверное, парижанку можно встретить в каком-то черном прекрасном мини и в кроссовках с огромным шарфом, там, с кофе, бежащей утром на работу. Вот, но даже если посмотреть на европейские магазины, вот, на ассортимент, то, что возят украинские байеры, то, что остается в Европу, это, конечно, немножко отличается, потому что у них каблук это только на выход, у них любят там какой-то оверсайз, все очень простое, гольфы, простые джинсы. У нас, конечно, больше любят пестрость девочки. Чем-то похоже на итальянок. Можливо, є щось, що потрібно негайно відправити на смітник? Основной такой меседж, который никогда не нужно носить, вот то, что называется паленки. Никогда, если там эта вещь не Шанель, то зачем ее покупать? Можно пойти в Зару, можно пойти там в Манго. И сейчас очень много украинских дизайнеров, которые по приемлемой цене продают что-то, и купить там, ну, вот аутентичную вещь. То есть, наверное, вычеркнуть подделки. Але ж оригінальні речі не з дешевих. Якщо ми говоримо об Армані, о Гуччі, то це традиційні італіянські мануфактури, які там починаються з совершенно маленьких об'ємів, і зараз виросли до больших, то, звісно, це качество. Тобто Армані і Гуччі першої лінії ніколи не будуть шитися в Китаї. Вот. Що стосується України. Український производитель зараз дуже старається, і от у мене є дані, що за останній рік, тільки за останній рік вийшло 1500 новых производителей, которые заявили, вот мы украинские, и у нас супер качество. Ну, конечно, они еще не дотягивают до Армани и Гуччи только потому, что у нас нету тканей, с которых шить. И то, что привозится в Украину, это ничтожно мало. Вот. Но можно говорить о том, что и дай бог, украинский производитель будет уже подтягиваться, выходить на международные рынки. Но опять же, я не знаю, дорастем ли мы до цены за юбки там, или за платье в 2-3 тысячи долларов, как это есть в Шанель. Цікаво, де ж купують одяг та аксесуари сумчанки? У наших великих супермаркетах, в магазинах. В магазинах і на ринку. Частіше всього на ринку. Секонд-хенд. В інтернеті. Інтернет-замовлення. А чи знають про сумських виробників? Я читала вишиванка десь, бачила рекламний щит, а так. А, Сорока, Петро Сорока. Я тільки знаю про Петра Сороку, більше нічого не знаю. Якщо сам поняття не маю. Ні, чесно говоря, ні. Знаю, ну, не все, грошей не вистачає. Але є сумчанки, які все ж цікавляться місцевими виробниками. Давно не купую одяг на ринку або в магазинах, все частіше замовляю в інтернеті, якось зручніше. А в магазинах купую в таких великих, там, де є примірочні, там, де продавці не пристають. Так зручніше мені. А взагалі про сумських виробників що-небудь знаєш? І чи є такі речі в тебе в гардеробі? Ні, такими речами я не користуюсь, оскільки це занадто дорого для мене. Я знаю таких дизайнерів, як Петро Сорока, Комашню дивилася в соціальних мережах. Мені подобаються їхні речі, але, на жаль, дозволити я собі такого не можу. А взагалі, можливо, коли-небудь що-небудь купувала саме в наших сумських виробників? Дуже рідко це роблю, але нещодавно зробила одну покупку. Це ця ключниця. Це я купувала для свого хлопця. Сподобалось, тому що в ній є ексклюзив, є оригінальність. Ну, можна було купити і в магазині, але ж я кажу, що оригінальна, ексклюзивна, приємно, що наш сумський дизайнер її виготовив. На сьогодні це все. У наступному випуску дивіться, які жінки подобаються нашим сумським чоловікам, скільки води потрібно пити, щоб схуднути, а ще проведемо двобій дешевої та дорогої косметики. Не пропустіть та підписуйтеся на нашу сторінку ВКонтакті.